ТІР – складна інфекційна недуга, від якої можуть потерпати не лише діти, а й дорослі. Наразі найбільшу кількість хворих фіксують в Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській областях. Найефективнішим засобом захисту є вакцинація. У січні місяці у нас зареєстрований спалах кору в Теребовлянському районі. Це Теребовлянський психоневрологічний інтернат. На сьогодні у нас там захворіло 20 підопічних і один працівник, тобто з персоналу. На сьогодні це є 21 особа, які захворіли і перебувають в інфекційному відділенні, тобто вони госпіталізовані. І вилучені з того закладу. В закладі проводяться протиепідемічні заходи, відповідно медичне спостереження за всіма, як за персоналом, так і відповідно за підопічними, з метою своєчасного виявлення, локалізації тих хворих, тому що, скажімо так, що можливо і цією кількістю і не завершиться. Фактично, продовжує Марія Павелєва, ми увійшли в період епідемії. Тому в області за бюджетні кошти централізовано закупили необхідну кількість вакцини проти кору, тож проблем з цим не повинно виникати. Але ситуації бувають різні. Наприклад, є батьки, які хочуть вакцинуватися комбінованими вакцинами, от там гексаксими, інфандрикси. І от вони кажуть, наприклад, за бюджетні кошти там закуповувалися там не саме не цього виробника, не французькі вакцини. Вони хочуть купити саме французьку вакцину. Тоді вони звертаються в аптечний заклад. Так, ми тоді їх шукаємо, маємо в аптечному закладі. Батьки знову ж таки в амбулаторію, вони беруть сумку, холодильник, приходять в аптечний заклад. Ми їм відпускаємо цю вакцину. Вони мають чек про відпуск, тому що навіть вакцинуватися вони мають право тільки в лікуванні. Закладу під наглядом лікаря. І вони тоді вже за свої кошти купили і провакцинувалися. Кір – одна з причин дитячої смертності, тому фахівці закликають батьків подбати про здоров'я дітей і їх вчасну вакцинацію. Більшість дорослих дослухаються до цих медичних порад. Вони маленькі, що були, ми зробили їм прививку, вони мають прививки. І стараємося поменше поміж дітей ходити. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.